Кінезіс, що Кінезіс це платформа AWS-сервіс, який може стрімити дані, це можуть бути дані логів, там будь-які інші дані, які ми отримуємо там, з наших аплікацій, з інстансів та будь-чого іншого. У Кінезіс є три типи: це що AWS пропонує, це Кінезіс Firehose, Кінезіс Stream та Кінезіс Analytics. На даний момент Кінезіс Analytics ще не є доступний, тому про нього йду. В двох словах тільки зможу розказати, тому що його ще не юзав і не бачив, як він виглядає. Ну, перейдемо до Kinesis Firehose. Ось, що таке Kinesis Firehose? Він, якби це можна сказати, найпростіший стрімінг, який є на Амазоні, тому що коли ми його створюємо, я, на жаль, не зможу це все продемонструвати, у мене потім є скріншоти, тому що моє робоче місце на Linux, і там я не міг проводити презентацію, то я трошки поробив скріншотів. Коли ми створюємо Kinesis Firehose, Amazon одразу пропонує нам показати, куди ми будемо стрімити дані. Якби він пропонує нам три опції. Це зберігати дані на S3, зберігати дані на S3, після чого переносити їх в Amazon Redshift, або ж зберігати їх в Elasticsearch амазонівському. Рекорди можуть поступати з Kinesis агента, тобто на інстанці можна встановлювати Kinesis агент, вказати, які дані він буде стрімити, і це все відповідно буде попадати у нас в стрім. Також як опція є можливість стрімити дані з CloudWatch Logs. Для цього потрібно створити subscription filter, це якби пізніше буде продемонстровано. І ці усі дані, тобто якими там вказується паттерн, і ці дані, які попадають під паттерн, будуть попадати до нас в стрім. Цей стрім є найпростіший, тому що тут у нас він доволі сильно конфігурується. Вказуємо, куди стрімити дані, чи їх шифрувати, чи їх не шифрувати, чи їх зжимати, не зжимати. Інший тип стріму – це Kinesis Stream. Це саме цей стрім, який ми юзали на проєкті. Коли ми створюємо його на Амазоні, там, тобто достатньо натиснути кнопочку «Створити», і стрім, якби, наприклад, там, хвилина-дві, він вже готовий, у нас є тільки URL, як endpoint, і все. Далі, це вже все залежить від нас, звідки ці будуть дані попадати в Kinesis Stream. Ну, звичайно, так само, як і в Kinesis Firehose, є можливість встановити агент або прив'язати, ну, додати subscription для CloudWatch Logs, і це все буде йти в цей стрім, або ж можна з наших аплікацій, тобто залежить, як ми вже налаштуємо. У нас є цей endpoint, і ми можемо в цей endpoint відправляти все, що нам необхідно. І також, куди ці дані потрапляють, ми теж цього не зазначаємо, тому це може бути якась, ну, можемо, якби, так само зробити, щоб воно стрімало дані в ці ж самі амазонівські сервіси, які підтримує Firehose, але це нам уже потрібно буде вручну все налаштовувати, використовуючи, наприклад, Lambda. А можемо до нас якусь аплікацію, можемо ці дані, як тут показано, що збираються дані з якихось інстансів, і, наприклад, попадають, проходять через цей стрім і потрапляють теж на інстанси, де є якась аплікація, а ця аплікація вже далі може обробляти ці дані чи відправляти якийсь з існуючих AWS-сервісів. Ще є така штука, як Amazon Kinesis Analytics. Ну, з опису вона має дозволяти поверх цих даних, які ми попадають в стрім, запускати SQL query і аналізувати ці дані. Ну, поки цей сервіс не є доступний, тому я не знаю, як він виглядає. Чекаємо, доки він з'явиться в AWS-і. Про терміни вони теж нічого не кажуть, можна єдине, щоб підписатися якби на розсилку, що коли він буде доступний, ми вас повідомимо. Що таке Lambda? Lambda — це теж AWS-івський сервіс, на якому ми можемо запускати наш код. Перевага в тому, що нам не потрібно тримати для цього якийсь інстанс, на якому там би ранився якийсь Python-код. У нас, так якби було на проєкті, у нас на одному інстансі був Python-код,
який генерував PDF-ки. Цей код міг запускатися раз в день, а той не запускатися. Але, відповідно, потрібно було оплачувати за весь час, що цей інстанс запущено. Саме до цього є лямбда. В лямбді саму інфраструктуру за нас менеджить Amazon. Ми тільки можемо туди загрузити код і здійснити якісь мінімальні налаштування. З недоліків це, що підтримується тільки Python 2.7, Java 8 і JavaScript, не пам'ятаю якої версії. Тому що у нас було в планах міханути більше скриптів, тому що у нас таких інстансів було доволі багато, які просто ранили якийсь один Python-ський скрипт. Але у нас було написано на Python 3.3, тому можливості перенести на лямбду, на жаль, не було. За лямбду ми тільки платимо за кількість викликів і об'єм переданої інформації. Тобто то, що вона якби запущена, ми за це не оплачуємо. В цьому найбільша перевага порівняно з істосами. Ну, відповідно, сам Amazon менеджер, там він лямбда працює на докер-контейнерах, тобто при кожному запуску, при кожному тригері лямбди піднімається новий докер-контейнер, який виконує наш код, потім він деякий час ще живе, і якщо, наприклад, лямбда тригериться декілька разів підряд, і там Amazon сам визначає, чи цей контейнер, який вже є піднятий, чи він ще придатний для повторного запуску цього коду. Якщо ні, якщо придатний, то він відповідно запускає на цьому ж самому контейнері. Якщо він вже не підходить, то цей контейнер опувається і піднімається новий. Тобто це такий якби плюсик. Як лямбда працює? Лямбда працює по тригерах. Тригери можуть бути різні. Ну, ось тут якби продемонстровано три таких найбільш, як на мене, чач юзабельних, часто повторюваних цих прикладів. Ось перший це коли юзер кладе якийсь файл, відповідний бакет на S3. Це одразу тригерить лямбда, і лямбда може, тобто запускається цей код, який є у нас в лямбді, тобто воно може обробляти вже цей файл або виконувати якісь дії, які абсолютно не пов'язані з цим файлом. Тобто все, що ми можемо написати на Python, все воно може робити. Інший приклад, це є якась наша аплікація, яка теж може тригерити цю лямбду, і лямбда буде запускати свій код. Ну і ось це останній якби приклад, це так як юзалося, ну не зовсім так юзалося в нас, але схоже. Тобто якісь дані попадають в Amazon Kinesis, і тільки якби в той момент, коли дані надходять, одразу тригериться лямбда, яка обробляє ці дані з Kinesis. Ідемо далі. Тепер якби як це створити? Ну, я хотів це показати, але оскільки ми юзаємо Skype for Business, він на Linux не підтримується, тому прийшлось робити скріншоти і якось так. Для створення оцих всіх сервісів, якби, тому що мені потрібно було це все автоматизувати, використовували AWS Command Line Toolzo. Ось перша команда AWS Kinesis create stream, він стрім name, це назва стріма і кількість шардів. А саме створює цей стрім. Створення стріма займає доволі маленький проміжок часу, це буквально хвилина, дві. Цією командою AWS Kinesis describe stream, stream name test, ми можемо подивитись статус цього стріма, але найважливіше, що ми можемо взяти з цієї команди, це стрім айоренси. Точка доступу для AWS сервісів, як вони можуть звертатися до нашого стріма. Далі для їхньої спільної роботи нам потрібна лямбда функція. Ну тут якби сама функція name, це як буде називатися функція. Zip файл це zip архів до нашого коду. У нас був Python код. От з цим була якби проблема, тому що я зіпував наш код. Там виходить zip-архів, в якому є один файл з нашим якби source-кодом. І коли я його загружаю, використовуючи ось цей AWS лямбда,
І тоді перехожу на амазонівську вебку, щоб подивитися цей код. Воно мені пише, що вибачте, але ваш архів або містить розмір більше 10 МБ, або в архів входить декілька файлів, і ми не можемо відобразити вашу функцію, але вона буде працювати. От я з цим довго якби мучився, так і не вдалося мені зробити, щоб воно адекватно відображало. Якщо, наприклад, цей код взяти руками, скопіювати в лямбду, тоді все окей. Не вийшло загружати тільки ось таким чином, якщо вказувати шлях до zip-файлу. Так, роль — це IAM-роль, яка дозволяє лямбді мати доступ до кінезіс стріма. Тут я не наводив приклади, як IAM-ролі створюються. Ну, там нічого складного немає, просто потрібна роль, яка лямбда дозволяє звертатись до кінезіса. Runtime — це є мова. Відповідно, у нас був Python 2.7. Handler — це як має називатись наша функція. Тобто Python код має вмістити в собі функцію, main функцію. І ось тут ми задаємо її назву. У нас вона називалась Python Test. Ну, тобто, коли ми пишемо код, має бути там dev, Python test, і там якби запускатись все, що нам потрібно. Регіон — це є авасійський регіон, де ми використовуємо. Для того, щоб лямбда тригерилась, тобто, щоб коли надходять дані в кінезіс, щось відбувалось, нам необхідно створити event source mapping. Це теж можна якби зробити за допомогою AWS-консолі, тобто вебці, або ж через AWS Command Line. Ну, тут, відповідно, function name — це функція, для якої ми створюємо цей source mapping. Event source — це кінезіс ARN. Це цей кінезіс ARN, який ми могли отримати ось цієї команди AWS Kinesis Describe String. Тобто там якби буде така ссылка, це і буде кінезіс ARN. І доволі такий важливий параметр — starting position. В даному випадку у нас stream horizon, ще є latest. Stream horizon — це означає, що лямбда буде опрацьовувати останні неопрацьовані дані, які є в кінезі стрімі. Latest, відповідно, вона буде опрацьовувати останні дані, які надійшли. З цим теж була така проблемка. З часом лямбда-функція у нас стала доволі велика, і код не встигав виконатись заданий тайм-аут. Там стояв дефолтний тайм-аут, 3 секунди, здається. Получалось, що частина даних опрацьовувалась, а далі лямбда фейлилась, тобто ніякого логу вона виводила, просто писала event fail, і це все. Потім я розбирався, чому причина, з'ясувалося, що це причина в таймінгу. Коли я збільшив таймінг, виходить, що за цей час в кінезіс стрімі у нас назбиралось там біля 5000 записів. І тоді я почав тригерити лямбду. Тобто я почав вручну закидати дані в стрім для того, щоб тригерити лямбду, і почала лямбда тригеритись і почала опрацьовувати ці всі 5000 записів, які ще були не опрацьовані. Це зайняло десь з півгодини часу, можливо більше, доки вона опрацювала всі ці дані. І тоді вона вже почала опрацьовувати останні дані, які надходять. Якби було latest, вона ці дані відповідно проігнорувала, а опрацьовувала ці останні, які тільки поступили. Ще я забув сказати, що в кінезісі дані зберігаються 24 години. Тобто, якщо у нас, наприклад, точкою, де зберігаються дані після кінезіса, має бути бакет, і по якійсь причині ми цей бакет видалили, чи він став недоступний, будь-що з ним трапилось, і кінезіс не може туди ці дані відправити, вони ніде не пропадають. Тобто, у нас є 24 години для того, щоб цей пакет будемо відновити, і кінезіс міг відправити туди всі дані на зберігання. Це такий мінімальний приклад, як має виглядати лямбда-функція для того, щоб декодувати дані з кінезіса. З цим теж якби були трошки проблеми, тому що в прикладах ті, що дає Amazon, він пише тільки ось по сюди функцію. Тобто ось отак вона виглядає. Це приклад в AWS, як має декодувати дані. Воно його
декодує, але дані не тільки йдуть закодовані, вони ще йдуть зазіповані. Тобто виходом з цієї функції ми мали просто набір випадкових букв та цифр, і тобто, з цього не було ніякого смислу. Але тобто, була дописана функція, яка ці дані ще розсіповує. Тобто спочатку ми їх розкодовуємо, потім розсіповуємо. І далі у нас було це якби були такі івент-коди, це які необхідно було, щоб отримував клієнт. Спочатку у нас для цього використовувався ELK, де в Logstash була умова, що якщо дані надходять певного типу, вони відправляються не в Elasticsearch, а по API відправляються на інший сервер. Ми якби вирішили відійти від цього, а перейти на AWS сервіси, і тому там теж якби в кінець попадали тільки певні дані, оці ж самі івент-коди, і ці івент-коди мали відправлятися клієнтові. Тому там було дописано ще декілька функцій. У нас якби брались ці дані, генерувався емейл. Дані ці гарно оброблялись, тобто тому що вони приходять в такому JSON форматі, такому, що клієнтові так не відправиш. Воно генерувався емейл, який гарно виглядав, і відправлявся цей емейл клієнтові, теж використовуючи Amazon Mail Service. Плюс для того, щоб ми могли якби дивитися історію, дані ще зберігалися в Elasticsearch і в SQS. Це все можна написати на Python, тобто все, що можна написати на Python, може відбуватися в Lambda. Тепер перейдемо до CloudWatch. Як зробити, щоб дані з цього ж CloudWatch потрапляли саме в Kinesis Stream? Для цього є така штука, як Subscription Filter. Когось стали чути, якщо можете замітитись, будь ласка. Так, Subscription Filter. У нас має бути створений відповідна лог-група. Для цього потрібно на інстансі встановити CloudWatch агент і налаштувати, куди він буде відправляти логи. Я це якби не вносив в презентацію, там нічого складного немає, просто там в інтерактивному режимі CloudWatch пропонує нам усе зробити. Коли ми зробили, є вже у нас в CloudWatch приходять якісь логи, до цих логів можна примінити subscription filter. Відповідно, log group name – це як називається група логів. Filter name – це як буде називатися сам фільтр. File pattern – це паттерн, по якому будуть відправлятися дані в Kinesis. Цим паттерном трошки теж він не підтримує regexpів. Я доволі теж довго з ним якби грався. Так і не вдалося зробити, щоб він адекватно, тому що у нас доволі різні типи логів приходили, типи меседжів. Тому ось цей якби паттерн означає, що відправляти усі логи. А вже вибирання логів, які нам потрібно, їх обробка, це було перенесено теж на лямбду, це все робилось в лямбді. Destination ARN – це відповідно знову ж Kinesis Stream ARN, який ми можемо взяти з Describe Stream команди. І роль ARN – це теж EIN роль, яка дозволяє CloudWatch паблішити логи в Kinesis Stream. Subscription filter можна зробити тільки через command line. AWS не дає такої можливості, щоб його ні зробити, ні подивитися. Це трошки незручно, бо все можна зробити, в принципі, через AWS вебку. Крім цього, ми не можемо подивитися, який це фільтр. Тому, щоб подивитися, який це фільтр, нам треба юзати AWS Logs Describe. Так, як вони працюють разом, про це я вже, в принципі, якби розказав. Це коли дані надходять в Kinesis, це одразу тригерить лямбду, лямбда ці дані обробляє і відправляє їх по необхідним нам сервісам. Відповідно, потрібно було це все нам автоматизувати.
як виявилось, автоматизовували ми, у нас все автоматизовувалось на Ansible, і Ansible має доволі багато модулів для роботи з AWS, але, як виявилось, для Kinesis та для Lambda він поки що таких модулів не має. І для Lambda я знаходив модулі, тобто від сторонніх людей, неофіційні. Маємо надію, що найближчим часом вони додавлять, тому що приходиться якби юзати в Ansible все одну якби таску, це команд, як ми тут бачимо. Тут це дозволяє local action, це якби означає, що ми запускаємо з локального інстанса, тобто не з якогось AWS, а саме звідки ми запускаємо Ansible. І відповідно команд це дозволяє нам виконувати будь-які shell команди, має відповідно бути заінсталений AWS command line, і тоді ми визиваємо ось таку команду AWS Kinesis stream, це наприклад створює stream і далі по усіх командах. От, на жаль, ми цього так і не встигли клієнтові презентувати, тому що це вже закінчувався проект, це якби був таким власною ініціативою це зробити. І потім створювався пропозал, який пропонувався клієнтові, але в клієнта були якісь чи то проблеми з бюджетом, чи то ще щось, ну на даний момент вони це не апрувнули. І єдине, що так ще в двох словах розкажу, що єдине, на що ми встигли міганути, це на Amazon Elastic File System, тому що юзався Cluster.fs, і там до нього теж потрібно було юзати інстанси, створювати кластер, там були проблеми з конфігами. І коли вийшов Amazon RFS, ми одразу на нього, ну на це ми просто встигли міганути, а по цьому ми не встигли завершити роботу, тому що коли я це все піднімав руками перший раз, воно все було якби робоче, все працювало так, як має бути. Але не встиг я це все повністю автоматизувати, і закінчився проект, і поки ніяких звісток від клієнта немає на рахунок цього. Можливо, він повернеться, можливо, ми це завершимо. Бо більша частина роботи була вже зроблена, там вже була на завершальному етапі, але не вдалося. Ну, на даний момент це все. Якщо маєте якісь запитання, то радий відповісти.